Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна, де ми говоримо зі змінотворцями, які знають, як відновити та посилити Україну після перемоги. Бо відновлення країни – це справа кожного з нас. Вітання! Ви слухаєте подкаст «Відбудова». Це проект аналітичного центру Vox Україна, де ми дивимось на різні важливі для відновлення повоєнного реформи з різних аспектів. В минулих випусках ми обговорили детально цифровізацію, а також почали обговорювати детально іншу реформу, без якої не буде тої країни, за яку ми зараз боремось, в тому вигляді, в якому ми хочемо її бачити, без судової реформи. Сьогодні ми будемо говорити з Данилом Мокриком. Він відомий журналіст-розслідувач, зараз представляє Київ Індепендент. Я впевнена, що наша аудиторія точно знайома близько з Данилом в різних його і проєктах в Ютубі, в інших медіа. Ми будемо говорити про те, як громадськість впливає на судову реформу, що ми взагалі, як ми маємо докластися. Данило, що ви думаєте стосовно того, взагалі, от базово почнемо з того, яка є роль от просто людей в тому, щоб в нас в країні була не просто довіра до суддів, а вона ще й була і виправдана на їх поведінку і їх рішеннями? Ну, роль людей, роль суспільства в тому, щоб в принципі відбувалися якісь позитивні зміни, вона надзвичайно велика. І відповідно відсутність уваги людей, власне, чи відсутність уваги суспільства, вона, власне, дозволяє відбуватися усяким темним речам, називаємо це так. Та? Якщо говорити якимись алегоріями там, чи метафорами, то ну, давайте навіть просто найбанальніше. Так? Увага суспільства – це як світло, яке або тримає те все, що відбувається в будь-якому державному органі, в будь-якій гілці влади, на виду, або, якщо уваги немає, падає темрява, і у темряві відбуваються от всякі от корупційні речі, недоброчесні речі і так далі. Проблема у тому, що в нас традиційно увага суспільства до судової гілки влади, вона значно менша, ніж до, скажімо, Верховної Ради, да, законодавчої гілки влади, ніж до виконавчої гілки влади, ніж до президента там і так далі. Це має своє певне пояснення, тому що в нас традиційно судова гілка влади, вона дуже закрита, і вона не має прямого зв'язку з суспільством. Так? Парламент ми обираємо, президента ми обираємо. Навіть Кабмін є певною мірою таким, типа, деривативом так, від виборів до Верховної Ради в першу чергу. Судова гілка влади в нас не виборна. Відповідно, оцього, назвімо це так, генетичного зв'язку з суспільством немає. Це такий закритий клуб. І, відповідно, і цього інтересу в суспільства до неї немає. Вона не, суспільство не відчуває зв'язку так, з цими людьми. Плюс, коли є передвиборчі кампанії, так, люди от знайомляться з цими кандидатами, з депутатами, з президентами. Тобто це все постійне шоу, це все цікаво, знову ж таки, передвиборчі кампанії. Так. Це все перетворюється на таке, ну, це реальний шоу-бізнес, насправді. І це не тільки в Україні, це всюди. В суді цього бізнесу, шоу-бізнесу немає, відповідно, людям не цікаво. Люди чують абревіатури ВККС, ВРП, ОАСК і так далі, і це вже викликає ніби бажання позіхати. І тут можна звернути увагу на цілу купу речей, які вказують, власне, на брак цього зв'язку. От навіть те, що суди у нас виносять рішення не іменем народу України, а іменем України, іменем держави. Так? Тобто не іменем суспільства. Тим, що суспільства. Записано тим, хто, можливо, не репрезентує взагалі. Ну, держава – це щось таке абстрактне, абстрактне, це не та, я. Та, не я, ні. От тому цей брак уваги до судової гілки влади є. Я зрештою це завжди відчуваю по своїх матеріалах, по своєму YouTube каналу, по своїй роботі там раніше на Bigus.info. Ти робиш матеріал про якісь судові проблеми, і ти вже наперед знаєш, що він матиме значно менше переглядів, ніж матеріал про якогось народного депутата, чи про Зеленського, чи про Порошенка, там, чи про кого. Тому що це людей цікавить менше. І це насправді перша передумова для того, щоб там відбувалися погані речі.
Так це працює. Це не те, що я хочу вказати пальцем там, на те, що народ поганий. Ні, просто це так працює. І коли, знаєте, в нас люди дуже люблять оцю приказку «риба гниє з голови». Так, але риба починає гнити тоді, коли ти не стежиш за тим, в якому стані вона перебуває. І, власне кажучи, коли ти її просто десь лишаєш, вона починає гнити. А чи почне вона гнити з голови чи з хвоста, це вже десяте питання. Питання в тому, чи ти стежиш за тим, взагалі, щоб вона не гнила. Так, що вона почала гнити. Насправді, якщо взяти загальну масу судових рішень в Україні, то вони більш-менш нормальні. Так? Тобто, якщо ми візьмемо навіть оцей от скандальний, не так давно ліквідований окружний адміністративний суд міста Києва, ми знаємо про нього в медійному полі завдяки от якимось там абсолютно диким речам, які він іноді приймав. Але 90% рішень окружного адмінсуду міста Києва – це не оті речі, про які говорили в ЗМІ. Це задоволення позовів до пенсійного фонду щодо там перерахунку пенсій. Так? Це от якісь такі от банальні речі, чи там до рахунку якогось віку до стажу там, і так далі, чи періоду до стажу. Тобто це цілком нормальні рішення, які банальні, які не цікаві, які приймаються в стані цілком нормальному. Так? Mm-hmm. Тобто звичайний громадянин, звернувшися до суду зі звичайною проблемою, має хороші шанси отримати звичайне нормальне рішення. І тому він може десь навіть на своєму рівні не розуміти, а в чому проблема? Ну, я звертався, і типу, в мене все було окей. Та? Ви всі говорите, що там суддя Павло Вовк – це абсолютна, перепрошую, мерзота, а от я звертався до окружного адмінсуду міста Києва, до судді Вовка, і от суддя Вовк задовольнив мій позов до пенсійного фонду, значить, це хороший, чесний суддя. Ні. Та, тобто є якісь просто критичні точки. І оці критичні точки насправді характеризують систему в цілому, чи якийсь конкретний суд, чи якогось конкретного суддю значно більше, ніж чисто статистична кількість його рішень, до яких немає питань. І ці критичні точки і для держави, і для суспільства в результаті можуть мати значно більше значення, ніж те, що суддя там 100 разів за рік абсолютно чесно задовольнив позови до пенсійного фонду. Це так не працює. Визначальною є не оця от рівна норма, а визначальними є критичні больові точки, де відбувається біда, власне. І от в окружному адмінсуді цієї біди було багато, і вона була абсолютно дика. Так, тому от це важливо розуміти. Ми говоримо не про статистику. Ми не говоримо про те, що от 90% рішень суду, вони кошмарні. Ні. Ми говоримо про те, що оті рішення, які є визначальними для характеристики суду чи для характеристики судової системи, от вони демонструють цю біду. Так. Але дуже класно, що ви підкреслили, що на загал, якщо прибрати Вовка з цього рівняння, то на загал може бути історія, чи можливо навіть є історія там в українському суді, де є категорія суддів недоброчесних, які роблять діч, і нещастя там завдяки журналістам і антикорупційним органам ми про це знаємо, тому що раніше ми там умовно не знали, що такі існують історії, але це не означає, що їх не було, можливо, їх навіть було більше. Але на загал можна там умовно прийти в суд і отримати доброчесне, правильне, справедливе рішення, яке там задовольнить, якщо там немає на побутовому рівні. Немає ніяких політичних інтересів чи якихось великих бізнесових майнових інтересів та бізнесових. І в мене особисто було завжди враження, що судова система, вона має там мати якийсь такий рівень дуже високої довіри до себе, як умовно до Господа, що це там якась остання інстанція, де от там суд вирішив і це право. Чи як ви думаєте з такої філософської точки зору, коли ми постійно говоримо про негативні кейси і мало висвітлюємо якісь позитивні, чи не спотворює це взагалі таку довіру до суду безособову? І чи буде це проблемою для України, чи головна історія, щоб цих великих кейсів не було, і тоді не треба буде там дбати про те, поважаємо ми суддів базово на такому побутовому рівні, чи не поважаємо. Бо часом, наприклад, ми з останньої розмови з Катериною Бутенко говорили про суддів, які є такими викривачами, які розповідають якісь історії, і вона каже, що вони
непопулярні серед своєї спільноти. Вони є такими... Так, є такими білими воронами. Вони йдуть на такий дуже великий ризик бути відірваними від взагалі тої там спільноти і системи, в якій вони були. І чесно, на такому емоційному рівні це не створює передумов, щоб ти хотів йти проти системи настільки видно, що багато суддів, наприклад, вони там бачать, що вчаться якісь протиправні дії, але вони вибирають стратегію просто не лізти, аніж публічно про це заявити. Чи є оцей от момент з такою публічною презентацією, коли там йде тільки цькування, чи воно шкодить, чи це взагалі їх має бути клопіт як суддівської системи, аніж там нас як громадськості і журналістів? Це має бути їхній клопіт. Довіра, питання довіри до судової гілки, довіра до судової гілки влади має формуватися самою судовою гілкою влади. Причому це має, по-перше, формуватися рішеннями самими судовими. Якщо до цих рішень є питання, вони викликають резонанс в суспільстві, вони видаються дивними і так далі, то для судової гілки влади, для суддів має бути нормальним виходити і пояснювати суспільству це рішення. У нас цього не відбувається. Я от пригадую нещодавно, минулого року, в Чехії суд виправдав колишнього прем'єр-міністра, потім він був кандидатом на посаду президента Чеської Республіки, Андрея Бабіша. І це виглядало, це викликало певне збурення в суспільстві, і суддя, який це рішення прийняв, вийшов на прес-конференцію і своє рішення детально пояснив. І це має бути нормою. У нас цієї норми немає. У нас цієї норми комунікації з суспільством. От як цей відрив існує з боку суспільства, от цей генетичний, про який ми говорили, так само і судді не відчувають потреби про щось звітувати. Хоча, знову ж таки, вони отримують гроші від цього ж народу, і то великі гроші. Це насправді логічно, бо щось має забезпечувати їхню незалежність, так? Але це гроші от тих от людей, перед яким ви, очевидно, маєте певний обов'язок тоді пояснювати тоді, коли є нерозуміння тих рішень, які ви приймаєте. У нас воно так іноді, якісь певні спроби цього бувають, але не стільки. Мені спадає на думку ця от спроба вже колишнього голови Конституційного суду Олександра Тупицького після тих скандальних рішень щодо скасування там декларування і так далі. Він вийшов на прес-конференцію, ніби зі спробою це пояснити. І це воно мало такий карикатурний дещо вигляд. І, зрештою, Конституційний суд, він не належить там зовсім до судової гілки влади. Та це така окрема у нас історія, там судово-політична. Вона ще окреміша. Так, це типу, от. Але загалом оця от спроба, цей сам рух, так? От я вийду на прес-конференцію і я поясню. Це правильний рух. От такі рухи в нас повинні бути. В нас судді, як правило, вони вважають, що вони в принципі нікому нічого не винні. От я вам нічого не должен, могло би бути взагалі в нас гаслом судової системи. Я не буду коментувати свої рішення, я не буду нічого пояснювати. Пишіть запит, якщо вас щось цікавить, і так далі, і так далі. Ну, це не окей, але це є стандартною практикою. Без цього, без цієї комунікації, що ти будеш потім бідкатися, що от немає довіри до судової системи? А що ти зробив для того, щоб вона з'явилась? Ходив в мантії? Ну, молодець. Крім того, також є питання все-таки поведінки суддів. Ми про це говоримо давно. Про це дуже багато говорила, зрештою, Громадська рада доброчесності, що тоді, за попередньої владної ротації, коли вона з'явилася і почала функціонувати, суддя має бути беззаперечним авторитетом. І це стосується в тому числі його поведінки на загал. Якщо він, перепрошую, як бидло в розмові з патрульними розповідає, що він для них цар і Бог, якщо він набухується і сідає за кермо гасати і призводить до смерті, там, як фактично вбиває людину, як там глава Макарівського райсуду Олексій Тандир, і не він один. Та в нас, на жаль, отих от історій з суддями за кермом їх дуже багато. То який ти можеш мати авторитет в суспільстві? Яке до тебе може бути звертання «Ваша честь»? Фундація «Де Юре», вона намагалася
У них був такий проект «Честь і нечесть». Тижня чи «Честь, нечесть». Тижня вони от, типу, балансували, так? Вони висвітлювали якусь проблемну історію чи проблемного суддю і розповідали про якогось хорошого суддю, чи хороше рішення, чи хороший вчинок там і так далі. Тобто вони намагалися створити цей баланс, що, мовляв, ми не тільки підриваємо довіру, досі я зараз показую лапки пальцями. Так, точно показую. Не тільки підриваємо довіру до судової гілки влади, але і, типу, говоримо про те, що там є хорошого. І я за такий баланс в цілому. Але, ще раз, на жаль, кошик з яблуками може прогнити повністю від одного гнилого яблука. На жаль, якщо, даруйте мені цю метафору, але вона взята з художньої літератури, якщо в бочку з медом чи з варенням додати ложку лайна, то вийде бочка лайна. Так це працює. Так, на жаль. Тому ми говоримо про проблеми, ми журналісти, зокрема, говоримо про проблеми, тому що ми не прес-служба судової гілки влади, яка буде розповідати про те, як невпинно зростав процент жирів у маслі. А ми говоримо про проблеми, які потрібні вирішувати. Ми є не для того, щоб хвалити. Ми є для того, щоб діагностувати хвороби і говорити про те, що їх необхідно лікувати. Якщо журналіст займається не цим, то в мене, в принципі, є питання до потреб, ну, потреби його роботи. Ну, і тут не підтвердження тези Данила про те, що судді насправді байдуже стосовно всього, що стосується там поза їх власним життям, то в країні, ну, там до війни, ми сподіваємося, що до цього повернемось одразу після, впроваджували таке середньострокове бюджетне фінансування, і там треба було в таких бюджетних деклараціях казати, які в тебе цілі, і умовно під ці цілі просити гроші. І я досі ніколи це не забуду. У нас в судовій адміністрації, в них ціль була протягом 3 років, в них рівень довіри до суду на 40%, і в них просто була ціль його просто зберегти. Не збільшити, нічого. Просто зберегти, і от все нормально, все окей, там 40 є, 30 є. Вони збільшували собі значно бюджети відповідно до цієї цілі, але сама ціль не зменшувалась, не збільшувалась взагалі. І вона так дуже публічно декларувала, що їм дійсно начхати на те, що думає громадськість стосовно їх діяльності, бо воно на них не впливає. Це також проблема в такому дуже, ну, індикативному плані. Умовно, вони дійсно настільки в тому плані незалежні, що в них немає цього відчуття, що, ну, їм не треба обиратися людьми, наприклад, щоб хоча б робити вигляд, що щось відбувається інакше. Бачите, це дуже складно знайти той баланс між, з одного боку, гарантіями незалежності, і з іншого боку, все-таки якимось контролем і якоюсь невідворотністю покарання. Тому що в суді повинні бути гарантії незалежності для того, щоб на нього не могли тиснути задля виконання ним якихось забаганок чиїхось, чи, ну, задля прийняття якихось рішень. Тому у нього повинна бути висока зарплата. Тому у нього повинні бути гарантії певної недоторканості. Тому у нього повинні бути якісь гарантії по терміну його перебування на цій службі, так, суддівській. Це гарантії незалежності, і без цього, ну, вони просто можуть перетворитися на людей, якими керуватимуть завдяки зовнішньому тиску. З іншого боку, ну, потрібно забезпечувати невідворотність покарання. З іншого боку, та ж сама Вища рада правосуддя, чху-тьху-тьху, нинішній склад ВРП демонструє себе в цілому наразі значно принциповіше, ніж попередній. Я не знаю, що буде далі. Тут ніхто не знає, все нормально. В Україні. Але поки що, ну, якби там, дають дозвіл на арешт Князєва, дають дозвіл тут же на арешт цього ж судді Тандира. Кроки, так? Тобто, які... це є. Що не означає, що не може статися, ну, це не, що це не може змінитися. Розумієте, тут така історія. Зараз, зокрема, завдяки справі Князєва, я спостерігаю, як багато хто, і дехто навіть, ніби здавалося б, адекватних оглядачів, намагаються через оцю справу Князєва дискредитувати саму концепцію конкурсів. Що його відібрали на конкурсі? Що от, дивіться, ага, от всі ваші конкурси, от до чого призводять, от вона і вся громадськість і так далі. При тому всьому, ніби чомусь, чи не знаю, чи не пам'ятаючи, чи спеціально забуваючи, чи просто не знаючи, а якщо не знаючи, навіщо ви тоді взагалі рота відкриваєте, от в чому питання, що Громадська рада доброчесності у відборі суддів до Верховного суду мала чисто консультативну роль.
І, ну, власне кажучи, ігнорувалися і негативні висновки, і інформація, яку надавала Громадська рада доброчесності до Вищої кваліфікаційної комісії, яка той відбір проводила. Власне, ілюстрацією того є от нинішній наш новий голова Верховного суду Станіслав Кравченко, щодо якого Громадська рада доброчесності надала негативний висновок, і цей висновок був проігнорований ВККС, так, і, ну, в більшості випадків, коли Громадська рада доброчесності, тобто представники громадськості, давали негативні висновки, ці висновки були проігноровані. І з іншого боку, буваючи такі спроби, знаєте, там, дискредитувати також конкурсні відбори, де залученість чи там громадськості, чи міжнародних експертів є значно більшою, що от, мовляв, от ви обрали, от були там міжнародники, був вплив громадськості, ви обрали, а бачите, ця людина все одно от виявилася задіяною в корупції потім. А тут треба також пояснити, що конкурсні відбори і участь міжнародників і так далі, які і громадськості, які зосереджуються на доброчесності кандидатів, вони не можуть гарантувати, що ця людина залишатиметься доброчесною все життя. Вони говорять про те, що на даний момент ця людина має репутацію і очевидні... Щось не зафіксоване. З того, що вони бачать... Ні, все окей. З того, що є зараз. Але це не гарантія, що завтра людина не оступиться, грубо кажучи. Тому що доброчесність – це не є щось стабільне, це не є щось, що в людини є раз і на все життя. Це твоя щоденна боротьба зі спокусами. І, ну, ти можеш цю боротьбу успішно вигравати впродовж років і років, а потім зробити... оступитися. Є чудовий в цьому плані, власне, серіал, він ізраїльський базово, але американці зробили ремейк «Ваша честь» з Брайаном Кренстоном, якщо не помиляюся, про суддю, який має дуже хорошу репутацію, і він дуже принциповий, і дуже чутливий до людей, але в якийсь момент його син вчиняє злочин. Я не просто не хочу спойлерити людям, які, може, захочуть подивитися. І він починає, він проходить дуже важку моральну боротьбу, але обставини от навколо складаються так, що він починає відмазувати свого сина. І так буває, так? Тобто те, що він мав десятки років абсолютно доброчесної кар'єри, не означає, що в якийсь рік, в якийсь момент, в якийсь день він не піде хибною стежкою. І це не дискредитує конкурсний відбір. І це не дискредитує поняття доброчесності. І це не дискредитує навіть, це не скасовує усю, в принципі, його роботу. Попередню роботу. Так. Так, але це означає, що людина ну, грішна, так, як сказали би люди більш, може, релігійні. От, ну, людина, так, людина просто грішна. Людина. Ну, тут просто людина, просто людина. Тому, що сподіваюся, що і в серіалі, і в Україні, зокрема, буде історія з невідворотністю покарання і системами там самоочисників, бо така поведінка і статус судді не дискредитує взагалі. Воно дискредитує конкретну людину в там конкретний момент часу і в конкретних обставинах. І важливо, щоб в нас були ці там запобіжники, як це виявляти на максимально ранніх стадіях. І про це моє буде останнє питання. Ну, ви можете додати. Я хотів просто додати, що це, власне, коли ми говоримо, що довіра до судової гілки влади – це справа самих суддів. Самі судді повинні бути зацікавлені в тому, щоб будь-хто з них, хто явно оступається, був покараний. Натомість у них часто працює оця цехова солідарність, яку ви сказали, згадуючи про суддів-викривачів там, і так далі. Вони відмазують одне одного. От, знову ж таки, там, кар'єрний шлях згаданого вже нині судді Олексія Тандира це демонструє. Так він свого колегу-суддю за п'яне ДТП допомагав відмазувати у своєму судочинстві. Тобто вони самі повинні бути, грубо кажучи, вони самі повинні і очищатися від цього. І поки вони не будуть цього робити, то яка може бути довіра? Якщо вони не очистяться, то, якби, грубо кажучи, за них їхню репутацію ніхто очищувати не буде. Сорі. І це може просто це може призвести до біди. З одного боку, було би добре, щоб вони розуміли, що за будь-яку недоброчесність, за будь-яку корупцію, за будь-яку, очевидно, неправосудність, їх можуть розірвати в суді суспільної думки. Єдине, що я не дуже схильний...
Я трішки боюся зараз риторики, яка буває щодо суддів Лінча, щодо, зокрема, цього судді Олексія Тендира. В мене в останньому, під останнім відео на Ютубі моїм, який присвячений, зокрема цій історії, дуже багато в коментарях закликів до цього. Mm-hmm. Я боюсь, що це може призвести не до очищення, як собі дехто уявляє ці от, як це, симпатики mm-hmm. та методу mm-hmm. Лінча, може призвести до ще більшої біди в державі. Так, абсолютно. От. Але боятися осуду суспільної думки судді повинні. Знову ж таки, зокрема тому, що те ж саме суспільство їх годує і забезпечує їм їхнє, в цілому, давайте так, існування. Хороше Конечно, життя. Прекрасно хороше життя дозволеним. І в мене тоді буде останнє питання, якраз от ви вже згадали про там ситуацію після перемоги, і чи навіть вже зараз, коли запит на справедливість все одно набагато вищий, ніж це було там до 24 лютого цього року, і він росте умовно з кожним днем війни. Чи збільшиться, як ви очікуєте, чи цей запит переросте в якесь більш конструктивне русло, коли умовно там будуть якісь більша кількість викривачів, чи будуть там, не знаю, дзвінки в НАБУ про те, що там в когось десь просять хабар, чи там умовно до розслідувань журналістів буде більша увага, їх потім будуть брати в провадження і робити, чи ні? І чи буде навпаки багато таких от історій з коментарями про суд Лінча, а висновок буде вже залежно від судів справи. Не буде, да? Ну, а тут різне можна бувати, бо можливо там в якихось кейсах не буде, а в якихось кажу, кейсах Бог, щоб не було, з дітьми, наприклад, Лінча, яких вбили поліцейські і їм зараз відпускають за півроку, то це таки дуже, дуже багато є дійсно чутливих моментів особистих в цих справах, коли там умовна справа навіть не про гроші, а про людське життя, і реально будуть судді Лінча. Ну, знову ж таки, кажу, я сподіваюся, що суддів Лінча не буде. Я очікую в цілому, якщо там відповідати на питання про викривачів, я очікую, що їх стане більше. От, але якщо говорити про проблематику запиту на справедливість, то у нас це не перший сплеск такого запиту. Він у нас був у 2004-2005, він був у нас у 2013-2014, він у нас є зараз. Власне кажучи, тут що важливо пам'ятати? Чому цей запит на справедливість у попередні рази, власне кажучи, не призвів до аж таких змін, яких ми би хотіли? Зміни були. Я би не хотів, щоб ми це заперечували, бо після помаранчевої зміни, після помаранчевої революції держава змінилася. Після Революції Гідності держава теж змінилася. І зараз вона теж зміниться. Але, звісно, що очікували значно більшого. Це тому, що, як і доброчесність є питанням щоденної боротьби проти спокус, так і запит на справедливість є питанням щоденної боротьби за справедливість. В кожного на своєму рівні. Якщо я пишу гнівні коментарі в інтернеті, у Фейсбуку чи в Ютубі, а сам далі продовжую брати участь у дрібних хабарях, у дрібних якихось рішаловах і так далі, то ну, ці всі гнівні коментарі, вони ні про що. Ти повинен, кожен повинен на своєму рівні а вимагати цієї справедливості, б відмовлятися від будь-якої участі у будь-якій корупції, в, власне кажучи, просто відстоювати свої права. І це питання, власне, ще гідності, так, про яке ми говоримо. На жаль, я знаю людей, які обурюються тим, що от у нас така от корумпована держава, що ж з цим всім робити, я не знаю, як це все міняти, я не знаю, чи це все взагалі можливо. І при тому всьому вони самі беруть участь в цьому всьому. І вони, як ніби, в мене таке враження, що вони просто не розуміють, ніби як, чи не розуміють, чи не хочуть розуміти, що, ну, типу, це так не працює. Якщо ти сам своєю участю підтримуєш цю систему, то нічого не зміниться. І ти, за великим рахунком, навіть не маєш морального права на такі коментарі. Тому це від кожного з нас залежить, як буде реалізований цей запит на справедливість. Від кожного на своєму рівні, кожен на своєму рівні, в своєму середовищі може щось змінити, може на щось вплинути. Головне – це робити це.
Я вже не буду нічого питати, бо це така була проповідь, на якій треба закінчити, прослухати і перевірити. Я тільки хочу, щоб ви знов звернули увагу на те, що на судову реформу треба звертати увагу на щодень. І це не менш насправді цікава тема, якщо почати в ній розбиратися, і важлива для відновлення і вашої комфортного існування взагалі в цій державі, в стосунках з державою, зокрема. І дуже важливий ще момент з нетолеруванням, бо всі ми насправді знаємо, що відбувається довкола нас, в наших знайомих, в їх знайомих, і знаємо набагато більше, ніж нам потім часу можуть розповідати журналісти в резонансних кейсах. Дякую, Данило, що знайшли час поговорити і порефлексувати з нами про майбутнє судової реформи. Це було класно. Ми цей подкаст робимо завдяки Національному фонду демократії. Дякую дуже, тоді почуємось в наступних випусках. До побачення.